Книга псалмів. Псалом 36. Несправедливість людини і Боже проведіння. Провідникові хору слуги Господнього Давида. В серці безбожника гріх промовляє. Немає остраху Господнього перед його очима. Бо він обманює себе самого, щоб не пізнати свою провину та її зненавидіти. Неправі та підступні слова уст його. Занедбує зрозуміння та доброчинність. Задумає беззаконня на своєму ложі, ступає на недобру дорогу і злом не гидує. До небес, Господи, сягає твоя милість, а вірність твоя аж по самі хмари. Справедливість твоя, як високі гори, суди твої, як глибока безодня. Людину і тварину ти, Господи, спасаєш. І яка ж дорога, о Боже, твоя милість! Сини людські під захист крил твоїх прибігають. Насичуєш їх щедрістю твого дому, напуваєш їх потоком з розкоші твоєї. Бо в тобі є джерело життя, і в твоєму світлі побачимо світло. Збережи твою милість для тих, що тебе знають, і спадщину твою тим, що праві серцем. Нехай на мене не наступить нога гордих, рука безбожника нехай мене не відпихає. Ось бо попадали ті, що чинять беззаконня, повалені не зможуть більше встати. Коментар до 36-го псалма. У книзі Второзаконня Мойсей такими словами звертається до народу Ізраїлю. Ось я кладу перед тобою життя і смерть, благословення і прокляття. Вибирай життя, аби ти жив. 30.19. Отож, кожна людина стоїть перед вибором і може обрати добро чи схилитися до зла. Псалом 36 продовжує теми, які заповідали попередні псалми, а саме тему «Чинити добро» Псалом 34.15, на тему «Закону справедливості та ласки» Псалом 33.5. З попереднім псалмом наш твір єднають такі слова, як «Слуга» 36, 1, 35, 27 стрічка, «Серце» 36, 2, 35, 25, «Очі» 36, 2, 35, 19, «Ненавидіти» 36, 3, 35, 19, «Уста» 36, 4, 35, 21, «Зло» 36, 5, 35, 12, «Справедливість» 36, 7, 11, 35, 24 стрічка та багато інших. Структура псалма є настільки прозорою, що дехто говорить про два різних уривка – 2, 5 стрічка та 6, 13 стрічки – колись з'єднані в одне ціле. Однак з огляду на кінцеве прохання можемо в псалмі відокремити три частини. Перша частина – силует безбожника, 2-5 стрічка. Друга частина – опис милості, справедливості і закону Господнього, 6-10 стрічка. Третя частина – прохання про милість та справедливість, 11-13 стрічка. Отож, псалом розглядає ці дві можливості. З однієї сторони змальовує людину, яка на своєму ложі задумує лихі речі, а з іншої змальовує чоловіка, який шукає Боже світло, єдине джерело життя. 10 стрічка. Перша частина псалма має аналітичний характер. Спершу автор представляє образ грішника, 2-5 стрічка, в серці якого оселився гріх, який промовляє. Це міцна характеристика, яка натякає на диявольське слово, що противне Слову Божому. Існує вирок Господній і вирок названий «Песа», тобто «зло». Зло стало якби другою природою безбожника, який насичується лише несправедливістю та лише собі самому поклоняється, третя стрічка, і виражається в його словах та вчинках.
Свої дні безбожник переживає, вибираючи від самого ранку недобрі дороги, і так аж до самого вечора, коли йде спочивати. Тому ці невдалі вибори грішника є наслідком його онтологічного вибору, який назначає все його життя та провадить до смерті. Аналіз характеристичних рис безбожника вказує, що його головним гріхом є брак боязні Господньої, яка є також причиною всіх інших гріхів. А наслідком вибору грішника є його невразливість на всіляке добро. Безміру беззаконня грішника протиставляється велич Божої доброти, яка є живим джерелом, що заспокоює прагнення і своїм світлом освічує праведника. 6-11 стрічки. Отож, другий образ є гімном, виповненим ентузіазмом, що оспівує доброту Господню та складається з списку атрибутів Господніх, таких як милість, вірність, справедливість, правосуддя, спасіння, прибіжище, тінь крил, ситість, життя, світло. На першому місці автор говорить про милість з єврейської хесед, яка також означає любов, прихильність та чуйність, і є одним з основних понять, які характеризують завіт між Богом та його народом. Це слово у псалтирі з'являється аж 127 разів, майже половина від усіх старозавітніх цитат. На другому місці автор згадує вірність з єврейської емуна, що означає постійність, певність та незламну вірність. Іншою прикметою Бога є справедливість з єврейської шедакка, що має спасенний характер та вказує на святу та повну опіки поставу Бога, який входить у людську історію всіх тих, хто в нього вірить та спасає їх від зла і несправедливості. Важливою прикметою Бога є суди з єврейською мішпат, за допомогою яких Господь керує своїми створіннями, схиляючись над ними, а також осоромлюючи людей грішних та гордих. Ці та інші теологічні прикмети Бога автор згадує у своїх щоденних молитвах, перед тим, як вийти на дорогу світу, в переконанні, що з ним вирушає також Господь, який його любить, вірний, справедливий та спаситель. Натомість жир жертв та райські потоки, дослівно еденські, означають образи найвищої радості, процвітання, а також причастя з Господом. 9 стрічка. Гімн закінчується спільним визнанням спільноти. «В твоєму світлі побачимо світло», яке через символ надміру світло є знаком доступу в сферу світла Божої трансценденції. Світло є знаком Бога, який об'являється своєму вірному, подібно як Мойсей на горі Сінай. Вихід 34:29-30. І саме це відноситься до кожного, хто з відкритим обличчям вдивляється в Господню славу. Порівняємо. Друге послання до Коринтян 3:18. В мові псалмів «оглядати світло Господнє» означає також зустріти Господа у святині і слухати Його Слово. Ці слова були дуже близькими багатьом людям, адже означають світло лику Господнього, в якому людина знаходить світло щастя. В Євангелії від Йоанна світло означає Христа, правдиве життя людей. Праведник, занурений у світло і радість, звертає до Бога кінцеве прохання, 12-13 стрічки, в якому заносить прохання за тих, хто знає Господа, а в останній стрічці стверджує упадок тих, які чинять несправедливість, що означає здійснення прохання, виражено в попередньому псалмі, 5-6 стрічка. Мартин Бубер подібно розповідає про смерть Беаль-Шем-Това, засновника юдейського напрямку хасидів. Можна було почути, як він шепотів: «Мій Боже, царю всіх світів!» Після цього цитував псалом: «Нехай на мене не наступить нога гордих!» Великий рабин єврейської містики помер, молячись 12-ю стрічкою нашого псалма. Також до сьогодні, в часі одного з єврейських обрядів, коли юнакові, який став дорослим юдеєм, надається титул «талет», в часі обряду читається молитва псалма 8-го, 11. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.